Я листал ленту и увидел рекламу за посиланням. Перейшов на сайт. Після масштабного збою «Київстару» шахраї активізувалися не на жарт. Так у руки аферистів потрапив і Руслан. Чоловік каже, гортав новинну стрічку Інстаграму, побачив повідомлення начебто від мобільного оператора і перейшов за посиланням, бо ж думав, що це компенсація від компанії. Сказано було в цій рекламці, що підпишіться на наш телеграм-канал, і ми розігруємо серед нових підписчиків, розігруємо 3 тисячі гривень. Ввів свій номер телефону, ввів у мене двосторонню аутентифікацію, ввів свій код, і смотрю, і все щезло, і нет ніякого каналу. А за кілька днів Руслан не зміг зайти на свою сторінку в Телеграм. Следующий текст. Привіт, як діла? Случайно не буде 7200 мені на неділю долганути? Мне начинают звонить друзья. Руслан, тебя что, взломали? Я говорю, походу, наверное, да. Я немножечко стрессанул. Это, конечно, так, ну, много там данных у меня всяких. Два товарища чуть-чуть не повелись на это. Ну, они буквально минут 40 похулиганили. Естественно, никто им не поверил. Уже люди у нас бдительные. Аби не спокушатися на пропозиції аферистів, кіберфахівці радять дотримуватися простих правил. Вмикати двофакторну аутентифікацію, не переходити за сумнівними гіперпосиланнями, не повідомляти конфіденційну інформацію, зокрема дані банківських карток та паролі. У разі шахрайства повідомити у кіберполіцію, звертатися можна на лінію 102. Спеціалісти кажуть, нині є кілька найпоширеніших схем обману, а саме… У месенджері WhatsApp щодо отримання роботи і надалі володіння грошовими коштами. На надходження повідомлення у месенджері Telegram щодо отримання грошової допомоги від держави або інших міжнародних фондів. Продаж нестачних товарів, приблизно декілька десятків на день переходить повідомлень щодо шахрайства. Це приблизно 80-90 звернень щодня. У поліції кажуть, за такий злочин на порушників чекає кримінальне провадження – від 3 до 8 років в'язниці. Каріна Зейналова, Альбіна Гриненко, Максим Брайлян, Open News, телеканал «Відкритий».